Доброго дня, шановні слідники. Мене звати Бут Андрій, я вас вітаю на своєму каналі Бутсад. Сьогодні поговоримо про обрізку гортензії. Гортензії макрофіла, або як її в народі називають, гортензії садової. Два слова про цю рослину. Вона досить популярна в наших садах в умовах Центральної України, але має один дуже вагомий недолік порівняно із своїми близькими родичами – гортензією деревовидною та гортензією волотистою. Цей недолік заключається в тому, що вона слабо морозостійка, слабо зимостійка, якщо бути точним, тому що морозостійкість – це стійкість до негативних температур, а зимостійкість – це стійкість до цілого комплексу всіх тих негараздів, які бувають з рослиною протягом зимового періоду. Це і відлиги, і перепади температур, низький рівень снігу під час морозу і так далі. Конкретно ця гортензія має велику перевагу над своїми родичами тим, що має велике суцвіття і, як ви знаєте, різне забарвлення. Відтінки рожевого, червоного та синього, голубого. Два таких основних в неї кольори. Не буду давати подробиці зараз про кольори саме цих суцвіть. Я хочу поговорити саме про її формування. Чому специфіка її формування і специфіка вирощування в наших умовах? Перше. В усіх рекомендаціях по її посадці вирощуванню сказано, посаджувати її потрібно в захищеному місці. Не всі розуміють, що таке захищене місце. Це ніякому разі ніякий там навіс, ніяке накриття зверху. Це місце, де немає протягів. Тому що протяги – це якраз той чинник, який суттєво знижує зимостійкість рослин. Тому що морозне, сухе повітря вибиває молекули води з пагонів, і вони із-за цього просто в зимовий період сохнуть. Не стільки мерзнуть, стільки сохнуть. Тому ні в якому разі слабо морозостійкі рослини, і в тому числі, чи може в першу чергу, гортензію макрофіла, висаджувати на протягах не можна. Захищене місце – це місце, біля якої стінки, от ми тут для паркану зараз знаходимось, де є бажано з трьох боків, немає там, пориви вітру невідчутні. Оце ідеальне місце. Ну і, звичайно, для неї вкрай важливе сонце. Вона дуже його любить. Ця зима була не суровою, тому гортензія практично не підмерзла. І це дає нам можливість зараз краще побачити, що ми зрізаємо, що ми залишаємо. Хочу звернути вашу увагу, що є у нас ось пагони, бачите, сухі. Уже з них суцвіття позрізали ще восени. Це на побажання кожного. Хтось зрізає, хтось залишає. Це не обов'язково робить. Є ось живі пагони. Зараз у нас кінець березня, початок квітня місяця. Цей період дуже чітко видно, що живе, що не живе. І якраз цей період одночасно з обрізкою троянд ми будемо з нею зараз працювати. На що хочу наголосити? Гортензії всі без виключення, як деревовидна, так і волотиста, так і макрофіла або садова, квітують на приростах поточного року. Тобто ось утворився в минулому році пагін і зацвів. Це дає нам можливість глибоко обрізати рослини. Але в країнах з більш помірним кліматом я бачив гортензії висотою до 1,5 метра, навіть до 2 метрів висотою, такі, саме з цього виду гортензії. Це здоровенні кущі, які в тих умовах вони практично не підмерзають, і тому ці прирости багаторічні. Приростини, на яких утворюються уже квіткові пагони, вони багаторічні і вони досить масивні, такі кущі. В наших умовах вона такою ніколи не буде. В наших умовах її обов'язково треба укривати. Тема зимового укриття – це тема окремого сюжету. Ми зараз говоримо про обрізку. Ось ці прирости, на яких були квіти в минулому році. Їх вирізаємо до живого. Я можу там сковернути секатором, і видно, що цей приріст сухий. Але в нього є боковий, ось гарно видно, розпускається брунька, тому я зрізаю його до живого. І, власне кажучи, в цьому і заключається тут обрізка дуже проста. Ріжемо все до живого. Це перше, що ми робимо. Це називається санітарна обрізка. Виріжаємо сухе, пошкоджене і те, що перетинається, якщо вони травмують одне одне. От санітарну обрізку я на цьому кущі зараз і проведу. Ріжу без сучків. Якщо повністю пагін сухий і немає тут ніяких в нього альтернатив із живого, я його вирізаю.
ось у його основі вже забираємо листя і бачимо, що в основі теж пробуджуються пагони, які будуть в цьому році квітувати. Стараюсь знизити без сучків, максимально низько до землі. Ось тут є живий, я його зріжу. Ось він живий цей. Ось живий, тому я прибираю тільки отак. Слабі, ну, слабенький цей, я його виріжу. Зразу можна прибирати це минулорічне листя, по якійсь причині залишилось. Я один виріжу. Супротивне розміщення бруньок, тому досить складно без сучка зрізати пагін так. Ось на цьому повністю все сухе. Я його виріжу нижче. Цей теж зрізаю. Ці живі. Ось два живих. Навіть третій. Я його тільки так ріжу. Все, власне кажучи, обрізка куща гортензії закінчена. Я провів санітарну обрізку і ось звинтував, що залишив тільки живі, потужні, не слабенькі. Якісь, ну, з краю тут є трошки пару слабеньких, я їх вирішив залишити. Для такого вже віку і розміру куща це не проблема. Також можна побачити, що із основи куща вже з'являються нові бруньки, які перетворяться в цьому році на пагони, які будуть квітувати. Вони будуть давати квіти на більш нижчих ярусах, а те, що я залишив, буде давати вже квіти зверху. Хочу підкреслити, що зараз ми працювали з кущем, який практично не постраждав від зимівлі. Частіше всього, саме цей вид гортензій страждає від морозів і замерзає до рівня укриття, а інколи і до рівня ґрунту. Тому вкрай важливо, коли ми робимо укриття зимове, звертайте увагу на те, що не стоїть задача його накрити щільно там якоюсь плівкою, чи, не дай Бог, якимось більш щільнішим ще матеріалом товстим, для того, щоб створити свій мікроклімат і щоб йому було тепло. Ні. Наша задача – утеплити ґрунт, щоб не замерзала коренева система, щоб в разі замерзання куща до рівня ґрунту відновлення проходило за рахунок коріння. Тобто ми гріємо більше коріння, не стільки турбуємо наземну частину. Якщо ми і коли в ці роки сурових зим отакого живого ми практично не побачимо, вона може змерзнути практично до рівня ґрунту. На це варто звертати увагу і, власне кажучи, санітарною обрізкою всі гортензії все і закінчується. В цьому році вона буде прекрасно квітувати і набагато раніше в фазу квітування вступить, ніж би вона була зрізана до основи саме цього куща. На цьому весняне розпаковування гортензії виду макрофіла або садова, в принципі, закінчене. Більше з неї робить особливо нічого весною не потрібно. Чекаємо вже масового квітування. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, задавати питання. Бажаю вам успіху в зимових справах і слава Україні!